Є у нас, знаєте, таке посилення підтримки в Європі. Наші європейські союзники, вони значно активізувалися, особливо останнім часом. Так, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив про те, що дискусії навколо постачання Україні далекобійних ракет «Таурус» вони можуть стати причиною відвернення уваги від інших важливих сфер. Зокрема, німецький високопосадовець відзначив, що потрібно не забувати про достатню кількість артилерійських боєприпасів для Києва та ракет більшої дальності. Те, що секретна інформація просочилася із засідання, є частиною цієї какофонії. Кожен намагається своєю поведінкою зробити собі ім'я, якимось чином зіграти свою гру. По-перше, ця дискусія місяцями доводилася до крайнощів. Це право кожного, хто цього хоче. Ми не повинні були дійти до того, щоб виключити її раз і назавжди. Однак я вважаю, що має бути зрозуміло, що підтримка України в інших сферах є більш важливою. Я нагадаю, що раніше очільник ФРН Олаф Шольц заявив про свою категоричну позицію щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Шольц відзначив, що його позиція базується на важливій секретній інформації, котру не можна озвучувати публічно. Проте саме така інформація є причиною, чому власне німецький очільник не готовий ухвалити рішення щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». При цьому працюють наші європейські партнери. І от вже щойно стало відомо, що Польща та Німеччина планують створити коаліцію бронетанкового потенціалу для забезпечення України сучасними танками. Зокрема, про це повідомили міністр оборони Польщі та Німеччини Владислав Косиняк-Камиш та Борис Пісторіус під час спільної прес-конференції. Вони відзначили, що майбутня коаліція, вона вважатиметься однією із найважливіших з тих, котрі були створені до цього. Ну і також планується, що до відповідного проєкту доєднається також і Велика Британія, Швеція та Італія. Ну і ще одні важливі новини надійшли щойно. Reuters пише про те, що Жозеп Борель запропонує використати 90% прибутків від заморожених активів в Європі, російських активів. Оце те, на що ми настільки сильно чекаємо, на саме закупівлю зброї для України. Власне, це та пропозиція, яка стосується тих активів, які нині перебувають, зберігаються саме в Європі. І за словами голови євродипломатії, це може принести близько 3 мільярдів євро на рік. Тобто це 3 мільярди євро додатково тих коштів, які можуть використати на закупівлю зброї для України. Свою пропозицію Жозеп Борель запропонує країнам-членам Європейського Союзу. Напередодні саміту лідерів ЄС відбудеться ця пропозиція. Її пропонує Жозеп Борель внести або ж в четвер, або ж цієї п'ятниці. Тобто, знаєте, бачимо, що такими дуже маленькими кроками, але потрішку ми рухаємося. Наші партнери рухаються і розуміють важливість підтримки закупівлі зброї для України і розуміють важливість стримування цієї російської агресії. Ну і, звичайно, що реалізації контрнаступу, який українські оборонці рано чи пізно все одно мають здійснити, аби витіснити російських окупантів з нашої землі.